Дуже дякую, Ваша Високоповажності. Зараз даємо можливість задати кілька запитань. Ми пропонуємо по 3 запитання задати від південноафриканської сторони, від міжнародних колег. І, будь ласка, пані Джонс, BBC, перше запитання. Доброго ранку, мене звуть пані Джонс, я представляю BBC. У мене запитання до президента Зеленського, а також до президента Рамафоси. Чи думаєте ви, що сьогоднішня нічна атака проти Києва була умисною під час вашого візиту? І якщо так, то чому? Добре, ще одне запитання можемо взяти. Софі, тільки мікрофон ближче тримайте, будь ласка. Дякую. Я представляю мовну корпорацію Південно-Африканську. У мене є запитання до президента Зеленського і президента Рамафоси. Питання мирного процесу – це дуже непросте питання. Ми бачимо різні групи інтересів по регіонах, по країнах. Президенте Рамафоса, ви говорили з президентом Трампом, з президентом Зеленським, з президентом Путіним. Ви спілкуєтеся з Європейським Союзом. Чи думаєте ви, що є можливість припинення вогню? І хто виступить гарантами в такому випадку? Це моє запитання адресується обом президентам Рамафосі і Зеленському. І останнє питання стосується ролі пана Трампа. США останнім часом активно просувають певну угоду. І, здається, учора Вашингтон говорив про те, що втрачає терпіння. Чи є якась можливість, що США змінять свою позицію і займуть більш таку продуктивну роль, щоб допомогти обом лідерам? Дякую. Ми приймемо обидва запитання для президентів. Почнемо з президента Зеленського відповіді, будь ласка. Дякую дуже. Кожна така атака, вона не єдина. Це, на жаль, не єдина. Це відбувається час від часу. Атаки російські, вони щоночі біля 100-120 іранських шахедів або подібних відповідних далекобійних дронів використовує Росія щоночі. Тобто ви розумієте, що більше 100 цілей щоночі є. Це як мінімум. Плюс є відповідні ракети, включаючи балістику. Тому, на жаль, я б не пов'язував ту чи іншу атаку з чимось конкретним. Сьогоднішня атака, безумовно, одна з найскладніших, найнахабніших з боку Росії. 215, якщо я не помиляюсь, зафіксовано ударних дронів, балістичних і інших ракет по цивільній інфраструктурі, по людям, по житловому сектору, по різній інфраструктурі. Тобто це серйозний удар. З чим він пов'язаний? Я думаю, що пов'язувати з візитом в Південну Африку я б не став. Безумовно, Путіну не подобається присутність України в Африці. Безумовно, йому дуже не хочеться, щоб Україна будувала нормальні людські, передусім, гуманітарні, економічні відносини з країнами вашого континенту. І завжди Росія пробувала це робити, і не тільки на африканському континенті, на жаль, і на інших континентах, і в Латинській Америці, всюди. Абсолютно всюди вони це роблять. Вони хочуть ексклюзивну присутність на континентах і в вашій країні, і в інших країнах. Це, така політика їх. Допускати це або не допускати – це вже внутрішнє рішення кожної країни.
Ми зі свого боку не претендуємо на ексклюзив. Ми за добрі, продуктивні відносини з вашою країною і з іншою. І в цьому і є сенс свободи, в цьому і є сенс конкуренції, в цьому і є, в принципі, сенс, мені здається, нормального глузду, життя. В цілому люди обирають там, де їм хочеться, там, де їм приємно, там, де люди їх спільних цінностей. Ви за все це боролись. І у вас є велика перемога, і ви це знаєте. І ми боремось просто за право вибору в усіх інших напрямках. З ким працювати, з ким бути в майбутньому, з ким жити. Тому ми захищаємо саме свої права. Ось що відбувається. А Росія розуміє, що Україна стоїть, захищає свої права і тисне на наших людей. Тисне і на Америку. З чим я ще пов'язую сьогоднішній удар. Або передусім. Вчора в Лондоні була зустріч. І дійсно були присутні європейські країни, і Сполучені Штати Америки, Україна, Британія, Франція, Німеччина, Сполучені Штати Америки. Вчора була розмова. Вона закінчилась у будь-якому випадку. Вона була непроста, але конструктивна. Вона закінчилась не розбіжностями, а все одно бажанням працювати далі. Я впевнений, що Росія розраховувала на великий скандал вчора. І навіть деякі емоції лунали в медіапросторі, але це все одно емоції. Росії не подобається союз навколо України, тому що Україна, якщо вона буде на самоті, для Росії є більш легкою ціллю. Хоча, скажу вам відверто, за ці 3 роки цієї війни ми достатньо міцні, навіть в перші дні війни, коли ми були майже одні. Майже. Ми змогли вистояти. Повірте, зараз ми набагато сильніші. Але все одно ми більш за всіх хочемо закінчення війни. І це наше бажання. І зустріч сьогодні ми починали з президентом Рамафосою говорити не про економіку, хоча це важливо, а про те, як завершити війну. Про те, як примусити до повного, безумовного припинення вогню. І друге питання у нас було не енергетична безпека, хоча це важливо, а друге питання було діти, список дітей. І Південна Африка нам з цим вже допомагала, і ми хочемо, щоб допомогла більше. Ось чого ми бажаємо, тому і пріоритетний список питань саме такий. Вчора в Лондоні, повірте мені, питання номер 1 – як закінчити війну. Як не розпочати щось нове, нову хвилю, тощо, а як зупинити Путіна. От і все. Ось і все. Це що стосується атак. Але я чесно вам скажу, так воно не працює. Якщо заявляє Росія, що вона готова до припинення вогню, треба їм зупиняти масові удари по Україні. Тому що терпець, я не знаю, у кого там щось відбувається всередині, але терпець не витримає саме українців. Розумієте? Бо ми під ударами, ніхто більше. Я нікому цього не бажаю, але ми під ударами російських ракет.